Тече річка невеличка, попід слободою, взяла дівка нові відра, пішла за водою. Гей, взяла дівка нові відра, пішла за водою. І ще води не набрала, стала постояла, за козаком зажурилась, та й у воду впала. Наші баби співали так. Сідають під скирду, а ми ж бігали, пособляли там коло скирвати, по пшениці жито викидали, а по гороху й бур'яни рвали. А ну як віддихають і сідають співати. Я це першу пісню почула, посіяла огірочки. А який у вас варіант співати? Як у вас співається ці? Посіяла огірочки близько над водою, сама буду поливати гіркою сльозою. Ростіть огірочки в 4 листочки, не бачила миленького 4 годочки, а на 5-й побачила, як у череду гнала, не сказала добрий вечір, бо мати стояла. Ми знаємо, що ви співали в цьому гурті у Людмили Дем'янівни, який називався «Слобожани». Да? От, до речі, «Слобожани» – це був такий «Слобожани». От, ви там співали яким голосом? Нижнім співали? Я разним співала. А ви заспівували пісні? Я? Да, заспівували, починали пісні? Один раз заспівала тільки в Орловки, як співали. Ага, тобто ви просто підспівували, да, більше? А так я запівала, у нас Надя Тихомирша, Ага. заспівала, а ми під... Мені цікаво, щоб це були саме такі от пісні, ну такі Наші місцеві, ваші місцеві пісні. Старі. Щоб не ті, що старі, не ті, що там з телевізора там чи з нот написані. Ні, я прийшла співати до Люди Дем'янівни, а тоді ж Росія розійшлась. А вона й каже: так, Тамара, ви прийшли до нас співати? Співаємо тільки українські народні пісні, а російські ні. А яку ж ви заспіваєте? Та кажу, я це зараз вам проспіваю. Українська народна пісня наших прабабусів. Ой, у полі жито стелиться низенька, добре тому жити, що любов близенька, добре тому жити, що любов близенька. А я теє жито піду пожинаю, я своє кохання здалека впізнаю. А моє кохання в вишневім садочку, сивим конем грає. Сивим конем грає серебряна петричка, люблять мене хлопці, що я й невеличка. Ви тут весь час були, да, коли війна почалася? Ні, евакуювалася. А, ви евакуювалися. Ви звідки ви виїхали? Звідси? 27 числа, 24 лютого? Да, 24 без 24 стріляну в Чугуїву бомба впала. Да, я знаю. А на другий день дзвонить мені дочка. І вас зразу вивезли, так? Да? Вас зразу вивезли звідси? Не зразу, я ще 2 дні вдома була. А 27-го вже як бабахнуло, так приїхали, мене забрали 27 лютого. І куди вас забрали, а потім як ви вернулися? Де ви були весь час? Я була ж у зятя та в дочки в селі, в Шевченківський район, село Василенко вам були. А вернулася коли? Якраз 26 числа 2022 року, це було в жовтні місяці. Тобто ви там в Василенково поїхали і там пережили окупацію, да? Виходить, Да, що в погрібі постійно? спали і сиділи. Ну, виходить, що вам, що там, що тут було однаково небезпечно. І бомбити з гори, з Юрчанської. А по нашій вулиці осколки літили. Оце тут осколи літять, а оце ж наша хата. Ну, метрів 5 від асфальту отак. Ага, а я вийшла полоти, а вони як гагакне, а осколки летять, а я так стала за каштан, а вони в каштан, трах, а я так стою,
А Ліля кричить, чого тебе туди поперли, лізь у погріб. Пішло. Дівчатка, приїжджаю в свою хату, а в мене у хаті лапті валяється 3 пари. Як це лаптя? 2 штанів. Одні штани такі просять. Тобто тут вони жили в вашій Та хаті? жили і пили, вони ложки забули, і вилки забули. Гади такі. Тут ми як приїхали, так у нас тут такого було в хаті, багато оставленого. Стояла банка 1,5 літрова, закрита кофе. Друга півбанки відкрита кофе. Ага. Тоді прибираю під кроваттю на ході. 3 пари носків, 2 трусів, одні такі труси, одні такі труси. Постягали на волочки вишить і повиривали листки з пісенників. Багато вирвано. А я на Путіна частушку склала. Давайте, нам таке надо. А ну. Сидить Путін на заборі, плита лапті язиком, щоб вошивая команда не ходила босяком. Надавали їм по нормі наших масляних блинов, приходили в своей форме, вдирали, без штанов, тут остались штаны. Черная туча, вон до запада идет, наша армия могучая, эту тучу разобьет. Зривала я рожу в зеленім саду, зривала, кидала на бистру ріку. Пливи, пливи, рожа, під ті ворота, не бійся, козаче, що я сирота. Це пісня «Пливи, пливи, рожа». Це ще наші, я така бігала, а наші бабусі співали. Ми шукаємо, якби, що з народних традицій у нас тут залишилося. Як колядували діти, що казали діти? Ой, я скажу, що колядували, буду казати, як було. У нас було. Кажіть, як було. А ну. Оце як вечерю носили. Так. Вечерю приносили, казали, ще щедрівочка щедрувала, під віконце підглядала, що ти, баба, наварила, що ти, баба, напекла, неси нам до вікна. А тоді щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце, ковбаски. А як не дасте, то самі з'їсте. Ага. А тоді пішли до багатого щедрувати. Дядько, вам защедрувати? А він каже, то не нужно. А я така була, таку, поцілуй кота в гузло. Так він як вилетів з палкою з хати, та давай нас ганяти, дівчата. А тоді приходить на наряд у контору та й каже, хлопці, мужики, Михайло Стефанович, голова коло царства інвестор всім померш. Вчора якась падлюка щедрувала під вікном, мені таке сказала. Він яке? То я ж кажу, нам не нужно. А вона каже, пішов ти в гузло. А він каже, голова, та ти вже дав їм хоч по пирогу, або по кусочку сала. А що давали? От сало, пироги, да? Що давали? До одного дідушки він жив багатий дуже. І жив дуже, їх було 2. Синок пішов на війну, загинув на війні, а бабушка і дідуся сталися вдвох. І до них боялись заходити. У них така собака в дворі була, здорова. Ага. А я, дівчата, ходіть до діда, пощедруємо до того. Ага. Щедрівочка щедрувала, під Так. віконце підглядала, що ти, діду, нам баба наварила, що ти, баба, напекла, неси нам до вікна. Бабушка вийшла, дала нам по пирогу ще, а так по кусочку ковбаски. Ага. У тому году 47 це голодовка була, так ми то попробували. Це дуже цінний подарунок Ага. був, так? А тоді ж пішли вже ж оце, як той, вечерю носили, вже під Новий рік. Угу. Підходимо до забору, а мама в кружку ж поклала куті, налила узвару і пиріжок поклала. І пішли ж вечерю носити. Каже, дівчата, ходіть до діда Юхимка, його Юшко звати було. Ходіть до діда Юхимка. Та ти що, Тамарко, здуріла? Чого ти підеш тут? Він такий страшний тоді. Чого, кажу, він страшний? А я піду. Я страшніша кумачки. Ну і пішли. Заходимо до нього ворота такі. Я стукаю в ворота, всі потікали, я одна. І Маруся, кажу, Маруся, не тікай від мене, подруга, царство небесне, недавно померла. Кажу, не тікай, підемо вдвох. Держу її за спідницю, а сама ж щедрую. Відкриває дідусь, говорить, заходьте, дівчатка. Ми пішли до нього в хату, заходимо. Він ставить табуретку, а крім табуретку такі ослінчики маленькі, Ага. скамеєчки. Несе баба миску холодцю. Насипала Отак от тих, вас наклала пригостили гарно, так? котлети, нажарила, ковбаси, сала накришила, пирогів поклала.
Ага, куті. Це ж був такий закон, що кутю першу ложку з'їсти. Ага. Сіли ми ті, коли пообідали, а тоді стаємо і таку, бабушка, дідушка, а мамі дайте хоч один пиріг. Він дає мені пиріг і кусочок ковбаси. Так. Приходжу я додому, приносив, а хлопці ж питають, ну що ти була в діда, Вірка, Манька? А Манька я була, а Вірка побоялася, ти подружка. Ну що, та ми наїлись, напилися, кажу, ще й бабушка приглашала, щоб ми ще до неї приходили. А які тоді колядочки приказували? Це ви мені розказали щедрів? Колядка для диця, добре з маком паляниця, а без маку не така, дайте дядьку п'ятака. А вам дітям пряники дарували от на Різдво? Пряники, оці коники, барині таке дарували? Так, я й сама їх пекла. А ну розкажіть, як ви їх пекли? Раніше ж ні соди не було, ми ж робили в колгоспі тут за трудодні. Грошей не давали. Пряника це робила так, місили кісто прісне, носили прісне кісто. Я вирізала ножем, вирізала червинки. У вас форм не було, да? О, не було, та які там форми, дочечка, як трудодні, ні за що ні купити, ні застругана палка. Я так ще тут. Ну я зрозуміла, виводите, а що ви Оце яку? кісто. Беру на кісто, я так малюю червинку. Червинку. Малюю бубнинку. Так це ви про коржики розказуєте, Ну, да? Чи оце це? ж пряники такі були. А так. тоді коники, малювали коники. Оце там лисичка, собачка вирізали і пекли. Тоді курочки, вуточки, гусочки. І якось а тоді там з столовим буряком Да, оце красили. А як розводили буряк? Сирий буряк натрите на терку, то аж чорний, вінігретний називається. Натрите, а тоді сок видавите. І просто На зверху. сірничок ватку, намочайте ватку і малюєте. А що ви малювали, Закрасили. які там? Ну, це, наприклад, сердечко червоним закрасювали. Просто закрасювали. Сердечко червоним, морковку. Так оце у вас називали як ото пряники, то що на колядникам Пряники, давати. да. Скажіть, будь ласка, а ще яка у вас от за ваших часів, яка кутя? З чого кутю робили? Кутю? Що? Да. Кутю як робили, розкажу. Ячмінь. Товкли тато зробив ступу. І зробив дерев'яний товкач. Зробив дерев'яний товкач, а тоді зробив такий товкач, як желізний, німецький патрон отакий, завбільшки. Він той патрон у палку забив і сплескав, щоб з палки не злазив, про свої дірочки наскрізь гвіздок забив. І це ви ячмінь Це був обмолочили? залізний, ячмінь шурувати, а цим желізним, а дерев'яним просом товкли на кашу. І А яка каша з проса? Просто каша, то що їсти? Ну, пшоно ж. Просто пшоно їсти, так? Пшоно кажу, товче, щоб Я літає, поняла, а пшоно ж чисто сидить. Так оце ячінь обтовкли, а потім... це обтовкли, а тоді варимо, оце ж на вечерю. Зварили кутю, насипають у горщик череп'яний, там в мене череп'яні горщики тепер красиві, а тоді було ж ліпили саме горщики, да, запікали у печі, я була мастер з полєпки, а тоді компот. Оце ж варили. А що, кутя без нічого, тільки оцей ячмінь і все? Оце зварили кутю, ні сахарю, ні солі, сахарю ж нема. Ні солі, просто зварили кашу. Це які, Тамара Федорівна, які це роки от ви описуєте? А це роки які? Да. Це було в 49-му році. Ну, це самі голодні ряки. Перед голодом, а от 47-й рік. батьки ваші щось, може, оптимістичніше розказували. З чого була кутя? От тільки вона була така просто каша. Оце всю життя дідушка і прадідушка розказував про цю кутю. Без нічого, так? Да? Без нічого. Не соли, зварили ячмінь, І а все. це ж було ж як на а компот же ж варили з сахарного буряка, щоб солодкий був. Це узвар, да, щоб узвар, а щоб додавав? був красний, додавали буряка оцього столового. І він компот красний, а буряком пахне. Тепер цього не їдять і не знають. Поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені черевички, ось вони на мені, купив мені черевички, ось вони на мені. Я поїхав мій миленький на базар до рідні, купив мені спідниченьку, ось вона на мені, купив мені спідниченьку, ось вона на мені. Вареники ліпили чи от більше млинці? Що у вас тут готували на масу? І млинці пекли, і вареники варили, а вареники варили з картошкою, з капустою, бо корови ж не було, молока не було. Паски як виглядали в ті часи? Паски, у кого яка вдасться, виглядали так. Паски робили так.
Оце замісили кісточку, ну, як мама моя на бурякові юшки Пасху пекла. На солодкі На оті солодкі. теж Сахару ж цукру нема. не було. Да. Сахару ж не було і грошей не було. На солодкі бурякові юшки. Мама бере, наливає юшки бурякові. Ж була житна мука, пшениці не було. Ого. Мама бере, вчиняє на юшки буряковій. І вчиняє на ніч. З вечора вчиня, на піч поставив, воно грає. Робили хміль, і той дрожжі з хмелю варили. Так. Звари водички, маленька така каструлька була. Ми ж жили в городі, приїхали з каструлями, а в колгоспі з чавунами, від такого до такого. Підігріє, водичка закипить, вона нарве хмелю, жменю, шишки ці. І на ту ж таку каструльку жменя хмелю, зваре той хміль. Він постоїть з утра до вечора. Вечором відсіжує той хміль, туди в цю воду кидає жменю муки, ріденько так, як щоб забродило, щоб воно забродило. І воно тоді забродить, а тоді береш, виливав цю юшку бурякову, щоб Пасху спекти. А така закваска, вона і для хліба ж годилася, да? І хліб так пекли. Угу. І з хмелю Так все. що це? Борошно, оце солодовий, ну, солодкого буряку, що ще в Пасху? Яйця вбивали в Пасху? Яєць не було, бо курей було ж, налоги були Ой, на чим же та Пасха від хліба відрізнялася? Яка форма була, як прикрашали? Солодом. Що солодка. Що солодом? Оце Так скільки там того солоду, його не чути було. в буряк, цьому. як круто звариш, дуже То солоденьке, солодке, да? солоденька паска, А. і пахуча, пахне бурячком. Бурячком. І там за лісочком Ваня жито косе, а до нього Галя дитину приносе. Ваня молоденький, візьми цю дитину, не візьмеш дитину, на покій спокину. Взяв Ваня дитину, та й поніс до хати, стоїть на порозі його стара мати. Не питайте, мамо, що це за дитина, бо за двором стоїть молода дівчина. То хай та дівчина та йде до хати, нехай вона буде цій дитині мати. Ой, лісі, лісі, дуб на дуба звився, який ти був гарний, поки не женився.